Доброго ранку, 8.30. Суспільний мовник ЮА Поділля продовжує роботу на своєму каналі. В студії працює ведуча Світлана Поробок. За 3 місяці патрулювання нацгвардійці затримали 53 людини за кримінальні правопорушення. Про це розповів офіцер з охорони громадського порядку військової частини 3053 Національної гвардії України Сергій Карсон. За його словами, також було складено 120 адміністративних протоколів. Військовослужбовці військової частини 3053 Національної гвардії України виконали близько 60-70 завдань. Під час несення служби виділялося 3 самостійних та 2 спільних піших патрулі, а також 1 автопатруль. До складу піших патрулів також входили службові собаки. Завдання служби виконувалися у різних районах міста Хмельницького. За словами Сергія Карсона, за 3 місяці патрулювання вулиць Хмельницького нацгвардійці вилучили 1 вогнепальну зброю та 2 ножі. Нагадаю, з 1 серпня цього року до патрулювання вулиць міст України залучили нацгвардійців. Розслідування вбивств та злочинів часів Євромайдану займається Держбюро розслідувань. Протягом майже 6 років справи вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури, яке очолює Сергій Горбатюк. За його словами, у справі про злочини близько 10 тисяч томів. Тож, якщо за розслідування візьмуться нові слідчі, їм необхідно буде вивчати все спочатку. Скільки людей вже засудили за вбивство на Майдані і як свою роботу оцінює сам Сергій Горбатюк, дивіться в сюжеті. Жоден, хто брав участь у розстрілі на Майдані, за 5 років не покараний. Про це говорить учасниця Революції Гідності, хмельницька волонтерка Валентина Базилюк. За її словами, родичі Героїв Небесної Сотні з Хмельниччини донині добиваються правди. На Майдані було відчуття підняття, гордість. Ми були в єдиному кулаці, в єдиному напрямку і з єдиною ідеєю. Нам було легко, тому що ми були разом. І таких, як ми, було дуже багато. Майже за 6 років до суду скерували 16 справ, але поки що за вбивства під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014 року веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Робив це, зокрема, колишній генпрокурор Юрій Луценко. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів. Тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні, їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки в цій справі, там, чи те не проведене, той недопитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали. За словами Сергія Горбатюка, у справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Нині ж до суду вдалося передати тільки 1/4 справ про вбивства з тих, де є підозрювані. На справедливі вироки сподіваються і учасниця Київського майдану Валентина Базилюк. Дуже боляче те, що ми бачимо, що ні жоден не наказаний той, хто розстрілював майданівців. Корупційна схема працювала і працює. Олексій Гомон, В'ячеслав Машковський, Михайло Жила, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький, Київ. Сьогодні та в четвер, 24 жовтня, частково обмежать рух транспорту у Хмельницькому. З 8 години ранку до 20 вечора перекриють ділянку дороги від вулиці Прибузької до Заводської через ремонтні роботи на вулиці Трудовій. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. На 49 років оренди обласна рада видала документи на ділянку під реабілітаційний центр для диких тварин в мікрорайоні Ружичне в обласному центрі.
Про це повідомив директор центру Сергій Пальохін і розповів, на новій ділянці планують збільшити вольєри до відповідних розмірів, аби зробити умови для проживання тваринам ближче до природного середовища. На ділянці вже проходять підготовчі роботи, додає Сергій Пальохін. В Ружичне в лісу, і зараз там лісники. В Ружичне в лісі, зараз там лісники відповідальні підготовлюють, тобто сухості прибирають, зачищують територію і вже готуємо потрохи. Робимо розмітку, деякі вольєри будуть. Якщо все буде добре, то в наступному році плануємо перевести туди усіх тварин. Все залежить від фінансової сторони, тому що все, що було у Дубово і тут, так само, коли привозити все будемо. Я ось зі своєї кишені будую. І те, що люди приходять, то скажемо, по 20 гривень ми просимо за вхід. Дають. От за ці гроші будуються. За мить на ЮА «Поділля» продовжиться «Твій ранок», а ми з вами прощаємося до 13:30.